Рука допомоги. Запоріжжя активно готується приймати евакуйованих людей з Авдіївки. Центри допомоги складають першочергові набори продуктів та ліків. Запасаються теплим одягом та ковдрами. Куди можна звернутися в разі потреби, дізнавалась Катерина Лук'янець. Це вулиця Дніпровська, 33А. Тут знаходиться один з навчальних корпусів ЗНУ. Студенти своїми силами організували в ньому пункт допомоги. Цього разу за проханням бійців АТО молодь збирає диски з кінофільмами. Студенти кажуть, про ситуацію в Авдіївці знають. Допомагають, чим можуть. Все, що в нас є, це, як я вже говорила, медикаменти, речі, одяг. Добро пожаловать, мы всегда поможем. Непосредственно студенческие советы, чем у нас есть плюс, тем, что мы можем помогать нашими связями, нашими знакомствами. И наша администрация только за помощь. То есть, возможно, если будут какие-то серьезные ситуации, есть тоже общежитие. То есть, это все, конечно, это решаемо. То есть, мы в беде человека явно не оставим. Центр допомоги організували і у благодійній організації «Храм». Він розташований на вулиці Допомоги, 91. Волонтери зібрали продукти, їх роздавали. Ватимуть евакуйованим з Авдіївки. Також тут можна знайти теплий одяг та ліки. Это базовый, как я сказала, набор, который мы сегодня очень рады можем усилить хорошими продуктами, такими как тушенка из Канады, как сухие супы, как яблочные чипсы. Это тоже импортные вещи, которые передали христиане Канады нам, и мы раздаем. Ну и это базовый набор круп, сахар, растительное масло и консервы, которые мы вот можем сегодня себе позволить и купить. Одним з найпотужніших пунктів Запоріжжя є міський центр допомоги. Він знаходиться на вулиці Незалежної України, 51. За весь час озброєного конфлікту в його стінах підтримку отримало більше 30 тисяч людей. Центр має великий склад продуктів та одягу зі Швейцарії. Чоловік приходить, приносить обов'язково должен підтверджуючі документи о том, що він на самом деле является переселенцем. Паспорт, ідентифікаційний код, справочка з МЧС і справочка соціальної защити о том, що він являється переселенцем. На основі цього ми видаємо йому допомогу. Продуктовий – це набор. Нам дають продуктові набори. Це дуже хороші продуктові набори. І крупи, і масло, і тушенка. Тобто це хороший, великий пакет. Для нас це дуже велика допомога. Також тут можна вибрати речі, одежду, обув. То есть это очень большая помощь. Помимо всего прочего, скажем так, моральная помощь, здесь с вами могут побеседовать. Адреси центрів допомоги будуть розміщені на сайті нашого телеканалу ztv.zp.ua. Волонтери кажуть, до пунктів можна і приносити гуманітарку. Потрібні теплі речі, продукти та засоби гігієни. Катерина Лук'янець, Віталій Швець, телеканал Z. В нашій студії Ігор Мещан, директор обласного департаменту соціального захисту населення. Вітаю вас. Доброго вечора. Ігоре Вікторовичу, ви нещодавно повернулися з Авдіївки. І що там відбувається зараз? Які зміни, можливо, сталися? Ну, на сьогодні, після потужного артобстрілу 2 лютого, коли ми там були, звісно, дуже багато потребує Авдіївка або склопакетів для європакетів, тому що у цьому році за підтримки уряду України відновлені були будівлі, відновлені були стеклопакети. Ми були у другій школі, там, де вона була зруйнована у 2014-му. Році на сьогодні на 2 лютого вона була відновлена, нові пакети стояли, опалення було відремонтовано, ремонт був зроблений всередині. Все це з 8 години 2 лютого перестало існувати, тому що нема тепер знову вікон. Також як нема вікон у більшості будівель. Тому на сьогодні треба дуже скло, потрібні склопакети, як, так скажемо, тимчасово потрібні або плівка, або якісь засоби, щоб зачинити вікна, тому що опалення потихеньку стало відновлюватися в будинках, це головне. Тому більшість людей забезпечена опаленням, нема світла, це дуже погано і дуже потребує Авдіївка у 95-му бензині або в дизельному паливі для дизель-генераторів, тому що завдяки підтримці всіх областей, у тому числі і Запорізькій, є тепер дизель-генератори у необхідної кількості, але треба постійно паливо. Також треба відновлювати матеріал для приватного сектору, тому що працювали гради і зруйнували дуже багато дахів, тому треба знову брусово дерево, треба рубероїд, треба шифер для перекриття дахів.
Важливо знати, що ми зустрічалися з головою облдержадміністрації, цивільно-військової облдержадміністрації та міським головою, які дуже були раді допомоги з Запоріжжя, тому що небагато ризикнула доїхати до Авдіївки. І це було, як виразились наші колеги, як дійсний акт злуки, як дійсний акт соборності. Тому що ми приїхали, ми підтримали, ми привезли необхідні продукти, тому що поки не було газу у будівлях, було вуличне, так скажемо, харчування. На вулиці готували у армійських кухнях і каші, м'яса, це те, що ходове, тому що годувалось населення саме на вулиці. Дуже приємно бачити, що студентство приєдналось до цього, тому що якщо молодь, якщо діти будуть відкривати свої серця і відчувати ту біль наших співгромадян, які просто героїчно ставиться і героїчно працюють на своїх місцях, це дуже приємно. Тому що 8 годин був автобстріл, завершився у початку 5-ї години вранці, а вже у 8-ї годині ми бачили людей, які їхали на свої заводи, йшли на свої робочі місця та працювали. Це було дійсно для нас, так скажемо, мирних жителів, дуже серйозний такий урок, як треба для вас працювати у таких важливих умовах. Це ваш перший такий досвід? Я до цього був у Маріуполі, але ми були з гуманітарною допомогою після артобстрілу. Тобто ми бачили наслідки. Ну, а то, як лунають вибухи, і як можна по-скотському відноситися до людського життя, да, я не знаю, як можна стріляти у мирні квартали. Тобто прямо у нас на глазах просто розстрілювалися в упор житлові будинки. І ці обстріли йшли прямою наводкою. До Донецьку 7 кілометрів, і танки сепаратистів і гармати били просто прямою наводкою. І дуже погано, і дуже прискорбно сказати, що це була не просто обстріл, а обстріл по наводці. Особисто мені неприємно сказати, що особисто ті площі, які завжди у всьому світі є неприкосновенними у бойових діях, тобто там, де є прапор Червоного Хреста, це евакабаза на стадіоні міському в Авдіївці та друга школа, я хотів сказати, наша друга школа, тому що вона для нас стала за ці дві доби нашої школи, вони були обстріляні у першу чергу. Тобто всі знали, що там знаходяться ті, хто потребує допомоги. Вистроїлись біля нашої фури бабусі, жіночки з дітьми. Вони чекали на допомогу, яку ми привезли. І нас у першу чергу першими снарядами почали накривати. Богу дякувати і дякувати нашому голові облдержадміністрації Константину Івановичу Брилю, що він з нами послав досвідчених співробітників СБУ, які з перших вибухів зрозуміли, з першого вибуха зрозуміли, що буде інше, і вони всіх почали організовано заганяти у школу як перекриття на цій місцевості. І які під час обстрілів металися, шукали, хто ще там запугався та залишився біля колес наших вантажівок, або надавали допомогу важкопораненим. Це добре, що були досвідчені люди. І ви знаєте, це таке приємно, як це може бути приємно, що стріляли по нам снарядами не осколочними, а бронебойними, тому це були дуже потужні вибухи, вони били там здорові такі дирки у стінах, але не розривалися на осколки, тому що якщо це було посколочне, все б закінчилось набагато гірше. Тому люба допомога дуже потрібна, особливо будівельні матеріали. Чи багато постраждалих під час саме цього обстрілу? У ту добу, коли ми знаходилися, було 8 постраждалих. Саме у нашій другій школі, на жаль, загинув водій мікроавтобуса МНС з Маріуполя, який приїхав також з загоном МНСників надавати допомогу. У сусідньої будівлі також загинула жіночка. Швидка смерті її перебила сонну артерію, дуже багато пошкоджених домів. У приватному сектору постраждали. На жаль, ми всі знаємо, що загинув наш шановний герой Запоріжжя, під час, вже будучи пораненим під час евакуації з поля бою.
Тому ці страшні, так скажемо, потері, я маю надію сколихнути міжнародну спільноту, і це буде зупинено. Тому що це неможливо, коли у 21 столітті у мирному місті, там, де нема там, не знаю, там, бронепоїздів, гармат, просто лупити по будівлям, де ти знаєш, є люди. Ну, це просто не людяна і зовсім незрозуміло. А чи не поцілили у фуру з гуманітарною допомогою? Ну, Богу дякувати, що фура сталася на ходу. Були вибиті наші стекла у фури, у машині супроводження. Були осколочні, так скажемо, проникновення у корпусі машин, але двигуни залишилися робочими. Структура падіння снаряду позбавила нас і від деяких зайвих речей молдінгу на фурах і на машинах, але вони пішли своїм ходом, і ми у п'ятницю спокійно доїхали вже до Запоріжжя. На цих же машинах? На цих же машинах заклеїли скло, яке залишилось на машинах, і потихесеньку доїхали. Ну, головне, що всі залишилися запоріжці живі та здорові. Особливо, я говорю, велике дякую нашим співробітникам СБУ і дуже горжусь нашими водіями, які не кинули машини, які зберегли все це. Ми під артобстрілом бігали, закривали ці машини, тому що боялися, що поки йде обстріл, може хтось щось поцупить, тому що все це збиралося всім запорізьким миром, да, і ми відповідали за кожну пляшку консервів, за кожен мішочок з борошном. Тому все це ми у цілісності доставили, і у п'ятницю це все роздавалося місцевому населенню. Стосовно місцевого населення, як організовується їхня безпека? Чи якось взагалі організовується? Ну, це питання, дуже важливе питання, тому що я не почув сирени цивільного захисту. Звісно, треба це робити, що як тільки розпочинається обстріл, врубати сирену, щоб всі мешканці спускалися до підвалів. Треба зазначити, що Авдіївці, вони натреновані, тому як тільки пролунав перший вибух, все місто кинулося до підвалів, але треба, щоб працювали сирени, це однозначно. Ну і, звісно, я вважаю, що треба дітей з Авдіївці тимчасово евакуювати. Ми, коли роздавали допомогу, я особисто спілкувався з батьками, у кого бачив дітей на руках, я всіх агітував їхати до Запоріжжя. Ну, вони, знаєте, це для них вже третя або четверта евакуація, вони вже дуже устали, це зрозуміло, але я говорив, ну хоча б до Святогорська евакуюйте. Донецька обладміністрація розвернула Святогорську, у них є два дитячих заклади оздоровлення цілорічних, у них є там санаторій, я говорю, хоча б до Святогорська з'їздити на місяць, там, як на путівку, да? Тому що, я не знаю, діти під час таких вибухів, звісно, отримують психологічне, да, надмірне навантаження. І це просто ризикувати дитиною, це неоправданий ризик, дітей треба тимчасово, поки не встановився мір на Авдіївці, евакуювати. Їх дуже жалко. Ви кажете, що Запоріжжя готове прийняти дітей і жителів Авдіївки, в принципі. Чи є вже перші евакуйовані до нашого міста? Чомусь нема. Ми, по-перше, протягнули руку для територіального центру соціального обслуговування Авдіївки. У них 26 осіб похилого віку розташовані були, і вони наблюдалися. У нас є ці міста, ми розгорнули до такого місця у наших геріатричних пансіонатах, і ми могли би їх забрати. На жаль, вони тимчасово евакуйовані до Константинівки. Я особисто там ще раз зустрівся з начальником управління соцзахисту, ще раз сказав, давайте їх краще до геріатричного пансіонату, тому що це пансіонат, це не лікарня з такими дуже такими тимчасовими зручностями, це відпрацьована система. І ми готові взяти інвалідів, тому що я сам особисто на ЕВК-базі бачив людей з інвалідністю. Да? Ну, здоровому чоловіку витримати це досить важко, а особою з інвалідністю це майже неможливо. Тому ми будемо наполягати і просити, щоб дітей, людей похилого віку, самотніх, да, особливо, та інвалідів були евакуйовані. Запорізька область відкрила додаткові місця і у психоневрологічних інтернатах, і відкриті місця у геріатричному пансіонату. Я знаю, що підготовлені місця у лікарнях та школи-інтернати також готові прийняти дітей. Крім цього, ми
за завданням голови облдержадміністрації Костянтина Чебриля відпрацювали можливість додаткового розміщення у санаторії «Великий Луг» та у дитячому оздоровчому закладі «Факел» у Бердянську. Це єдиний дитячий заклад, який колись називався «Піонер-табер», да? Якому є опалення. Це там можливо все це зробити, ми готові, ми простягнули руки допомоги. Дай Боже, щоб воно так раз та прекратився вогонь і не було більш цієї ескалації. Но тим не мені, ми готові і особливо наполягаємо на дітях. Ви розповідаєте, що у багатьох будинках відсутні склопакети, тобто навіть якщо опалення увімкнули, все одно там холодно, люди якось десь збираються, гуртуються разом, чи як вони від холодів рятуються? Ну, я хочу зазначити, що от у перші часи після артобстрілу все, що ми бачили, що люди відразу розпочали розчищати свої квартири, коли були попадання, розчищати вулиці та ремонтувати вікна. Хто пластиком, хто целофаном, хто там матрасом. Це так. Ми також запросили та звернулися до соціально відповідального бізнесу із Запоріжжя, до речі, сьогодні відправився третя колона благодійної допомоги. І саме ми, глядючи на ці потреби, підкоригували набор. І багато підприємств направили те, що саме їм треба. Чи не погіршаться погодні умови, знають наші журналісти. Давайте подивимось і ми прогноз погоди далі. Для тих, хто щойно приєднався до акцентів, нагадаю, ми спілкуємося із директором обласного департаменту соціального захисту населення Ігорем Мещаном. Говоримо про допомогу Авдіївці. Тож, якщо маєте що сказати, пишіть на адресу facebook.com/телеканал Z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Ігоре Вікторовичу, скільки всього гуманітарної допомоги було відправлено до Авдіївки, скільки планується ще? Мій перший, так скажемо, екіпаж складався з бензовозу 5 тонн та 26 тонн – це продовольчі товари, та у нас були памперси, ковдри теплі для евакуйованих. Слідом же у суботу стартанув гуманітарний наш екіпаж, який доставив близько 50 тонн різноманітних будівельних матеріалів, та додатково ще були машини з піском. І сьогодні о 3-й годині третя направилася колона, яка також містила в себе і продукти харчування, і будівельні матеріали, які запросила Донецька обласна державна адміністрація. Кілька днів тому на сайті облдержадміністрації з'явилося повідомлення про активізацію шахраїв. Зателефонували, просили допомогти, начебто авдіївці, прикриваючись, що ми ось від обласної влади. Тобто це були шахраї. І скільки людей потрапило на гачок цих псевдопомічників? Ну, це я не знаю, це правоохоронні органи знають. Головне, що заявляв голова облдержадміністрації, що Запорізька облдержадміністрація не збирає кошти. Ми звертаємося до соціально відповідального бізнесу, до всіх громадян, надати будівельні матеріали, теплі речі, продукти харчування. Все це комплектується у караван, і ця допомога направляється до базового, тепер приймають після обстрілу нашого каравану, да, приймають всю допомогу у Старокраматорському машинобудівельному заводі, там великі цеха, де все це сортується та направляється вже своїми машинами до Авдіївки. Тому у кого із підприємств, можливо, є свій транспорт, да, Старокраматорський механічний завод знаходиться у Краматорську, і там ці груз з задоволенням приймуть і будуть дуже вдячні за людяність і за підтримку сусіднього і братського нашого регіону. І так, швиденько, адреса, куди у Запоріжжі можна цю допомогу доправити? Ця допомога приймається безпосередньо у облдержадміністрації, проспект Соборний, 164. Телефони дежурного облдержадміністрації або приймальні
голови управління внутрішньої політики є на сайтах нашої адміністрації. Я дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися із директором обласного департаменту соціального захисту населення Ігорем Мещаном. Далі чекаємо на доктора медичних наук, головного експерта Міністерства охорони здоров'я України зі спеціальністю онкологія Олексія Ковальова. У третьому блоці обіцяв приєднатися виконуючий обов'язки художнього керівника обласного театру юного глядача Геннадій Фортус. Дізнаємось про особливості першого запорізького моноспектаклю «Оскар і рожева пані». А ось у четвертому спілкуватимемось із Мариною Савицькою, артисткою Державної циркової компанії та дресирувальницею, а також артистом Фабрісіо Тейхейра де Лапа. Спробуємо розкрити секрети захоплюючих циркових трюків. Тож, якщо маєте що сказати, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть на адресу facebook.com/telekanal.z. А зараз новини спорту. Тож, слово Ярославу Бердакову.